Собаку. З родословною, ну, типа, род, який не сам якийсь там топовий, но родословно всі прививки, типа. Що, ну? Дешево дуже. А? Дешево. 200 баксів. Я не шарю, ну, це, мабуть, лабрадорчики, вони популярні. Да. Не, жив, короче, это дурна идея, я ухожу. Время? Есть. Здорово. Да. Я и сомневался. Леді та джентльмени, розпочався у нас поєдинок між колективами ЗЗБК номер 1 та Дизайн Фасад. Склад команди ЗЗБК номер 1. Валерій Беремець, номер 10, Ярослав Гласько, номер 1, Дмитро Зуй, номер 9, Дмитро Лещенко, 11 номер, Костянтин Лещенко, номер 8, Василь Лукаш, номер 20, Вадим Мазуркевич, номер 11, Андрій Павлик, номер 17, Євген Пивовар, номер 16, дуже хороше прізвище, мені подобається, Сергій Патернак, номер 1, голкіпер, та Євген Прокопець, номер 21. Склад команди «Дизайн Фасад». Андрій Бойко, номер 5. Сергій Гудима, номер 7. Євген Драговоз, 11 номер. Сергій Заверюха, номер 10. Олександр Клюй. Хороший момент у ЗЗБК. Олександр Клюй, номер 30. Вадим Павлов, 17 номер. Олександр Поліщук, номер 6. Микола Щасюк, номер 8. Ну що, от отримують свою порцію критики, там, гравці «Дизайн Фасаду» одне від одного. Удар! Подожди, пройшло 2 хвилини. Ти не спіши, це ж спорт на організаторів. Непоганий удар, але не точно. Ти поки не спіши свій вирок на роботу. Непогано і удар. Повз ворота. Хороша передача. Чисто відібрав м'яч «Дизайн Фасад»? Ні, поки що не відібрав. І на дальній стійці, як можна було не замикати такий момент? Чуєш, там же «Дизайн Фасад» м'ячаю грає. Так що треба бути осторожним. Не знає наші сильні і слабі сторони. Можна віддавати передачу. І буде удар. Повз ворота. Драговоз. Хороша передача, вихід один на один. Повз ворота, удар знову. Положи спокійно на праву ногу. Ну, повз ворота, удар від Вадима Мазуркевича. Можна віддавати на Драговоза, Драговоз. Падіння чисто. Удар. Кутовий. А, ні, зберігають.
берігають м'яч і дуже сильно прожали зараз. ЗЗБК Дизайн Фасад. І тепер удар. Не вдається. Можна віддавати. Драговоз. Не переграв свого опонента. Можна віддавати. І удар. Стійка. Дуже багато пресингу створює ЗЗБК біля воріт Дизайн Фасаду. Драговоз. Передача праворуч. І... Що тут? Можна бити. Заблокований удар. Буде удар. І 1-0. Здорово, Жака, здорово! Ні, з 11-й пас, і от цей. 10-й забив, так, один з 10-й, так? Ось так от, ЗЗБК номер один пресингував Дизайн Фасад, пресингував Дизайн Фасад, але Дизайн Фасад взяв да й забив. Вивів свою команду вперед Валерій Беремець, і тепер знову ЗЗБК полетить вперед. Пас назад. Щесю. Пас назад. Аут. Удар по зворота. Хорош, Колька, попадай. Скажи, ты предупреждай, мне надо... Мне надо это, вдохнуть, понял? Чтобы... Не дай тебе влево, блядь. Не дай ему тебе влево, блядь. И буде удар кутовий. Буде хіба що кутовий удар у нас. Пас назад. Пивовар, що робитиме? Пивовар віддає. Можна відвати праворуч. І кутовий знову. Боротьба, але зараз може бути. Передача на Драговоза занадто сильна. Занадто сильна і Драговоз не встигає. Непогано і... Вставай. Перший відкладений фол для Дизайн Фасаду, перший командний фол, і це гол. Давай.
Славочка, мастер. Мастер. Когда-то один раз говорит. Чё ты носишься? Играют такие профики. Ну я ж, блядь, перебегание, все, блядь, потею. Чё ты носишься? Встали себе, да и сходим. Полы, товарищи. Чеба? Как Чеба? Пас назад. Щасюк. Перепрошенный Щасюк. Лещенко. Ух, подивіться зараз. Іде в обіграш Олександр Клюй. Драговоз. Драговоз. Повз ворота удар. Пас центр. І що, ЗЗБК номер один уже якось не біжить так вперед. Схоже, що хлопці трошки видихнулися. Що хлопці зникли з мапи футболу. Драговоз, Драговоз розвернувся, Драговоз. І контрвипад, один в один. А, якби ще прийом прокачати, було б непогано. Буде удар. Кутовий. Кутовий удар. Буде удар? Як розіграє ЗЗБК? Фол. І... жовта картка для Сергія Заверюхи. Третій командний фол для дизайн фасаду. Мазуркевич хороший. Активний в нього активний. Ні. Там, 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 там. Хорош, хорош, хорош. Можеш? Передача праворуч. Я на задній стояв. Сюди задній. Ну я вже бачив, коли ти був в центрі, я був. Тайм? Так, я поняв. Аут. І аут. Передача ліворуч. Лещенко. Лещенко. Лещенко бореться. Лещенко. Удар від воріт. Поліщук. Поліщук. І удар повз ворота. Тайм-аут для ЗЗБК номер один.
Домой приходишь, это вообще хана. Приезжаешь, еще в поезде, кое-как. А уже приходишь домой, уже съел, немножко расслабился. До утра, еще забывает следующий день. Пока оно отойдет. Но я останусь. Выше, да, выше. Удар в дворец. Опять квадрат. Передача вперед. И Драговоз. Слава завелся. Драговоз. Удар непоган. Знову удар. І? Та як же ж так, скільки там уже удар був? Сава побіжав. Дякую, Слава. Слава, дякую. І удар, знову змарнований момент від ЗЗБК. Драговоз пробив, але максимально неточно. Максимально неточно. Лещенко. Буде закидання вперед. Поліщук біжить вигризати цей м'яч і зупиняє атаку. Зупиняє атаку ЗЗБК номер один. Драговоз не забиває. Бурно реагує. Євген Драговоз на незабитий свій момент не реалізований, але з ким не буває. З ким не буває, як то кажуть. Слава, то щука була, Слав. Неточний удар. І що, 3 хвилини в нас залишається до завершення. Ну, неточний удар у нас був у виконанні буквально за декілька секунд до цього. У виконанні 8-го номера дизайн фасаду Миколи Щасюка. І якось занадто бурно хлопці реагують на свої невдачі з цими неточними ударами. Буде удар? Не пройшло. Аут. Лещенко. Чання, це аут. Чую, я ставлю? Так, так, так.
Подивіться на цю передачу і на цей гол. ЗЗБК забиває, виходять хлопці вперед. Вадим Мазуркевич на пару з Костянтином Лещенко розписують. Знову ця сама комбінація. Три один цей рахунок. Три-один стає рахунок, і найголовніше, що три передачі у нас віддав Костянтин Лещенко, і три м'ячі в нас забив Вадим Мазуркевич. Отримав Сергій Гудима жовту картку. Клюй. Аут. Ще один змарнований момент у дизайн фасаду. А, ну цього разу вже Мазуркевич віддав передачу, а Лещенко забив. Ну, вже якось перервалось. Один стає рахунок. Пані Дабнове, завершується. Перший тайм зустрічі між колективами ЗЗБК номер 1 та дизайн фасад 4-1 попереду ЗЗБК номер 1. На двоні я там не то. Я там стояв, а не сидів. Давай, Яна. Я думав, ти це мені сказав.
команди організаторів перемогти принаймні одну гру у своєму дивізіоні. Вони йдуть, стремляться к нулю, так сказати. Бо, чесно кажучи, демонструє, ну, якщо за ЗБК, так, у нас ніколи не виступає, ми не знаємо, що це за рівень гри команди, лише одного гравця ми там знаємо, так, то їхній рівень гри приємно дивує, сильна, сильна команда. Щодо дизайн-фасаду також хлопці-силачі, ну, вже подали. Сьогодні у них не найкращий збір. На матч з Териконом у них був набагато кращий збір, більше гравців пам'ятаю у них. Тому тут є певні. Був Кирило Мітяєв, звісно, якби самі розумієте. Що це вже придавило Терекун в обох сенсах. Фактично, та, буквально, який сейв від Олександра Клюя. Тому, так, якби, я думаю, якби Мітяй був, він може і потренувати, в нього якби досвід є. І покерувати командою, тому. І це гол. Записую всі голи на Мазуркевича, тому що їх двоє 11-х номерів. У мене в протоколі Дмитро Лещенко 11-й, Вадим Мазуркевич 11-й. Пані Тавганова, от буквально в один момент у нас тут уже 5-2. Все було так спокійно, і тут відразу 5-2. Передача праворуч. Зараз буде. А, ні. І зміщення в центр, ні. І тут нікого немає для того, аби замкнути. Що, 5-3? Дизайн фасад починає камбечити, Драговоз. Драговоз. Пас праворуч. І назад. Хороша передача. Її можна віддавати, ні? Драговоз перехопив. Драговоз. Драговоз, можна пробувати з такої позиції і... Що, п'ятого? Знову п'ятого йдуть. Удар! Повз ворота. Оце так гол. Є, Слава, я бачу. Костя, догравай.
кинь води. Костя, чого ти стоїш? Ні, не на полі, не на полі, не на полі. Давай, давай. Анан, хто ще забив? Все, запой кончиш. Давай, давай, давай. Просто сам? Дима, забери. Дима, суй сам. Понял тебе, спасибо. Ні, просто передач. Сідло. Возможно. Буде сам. Понятно. 8 отдал, 9 забил. Так, не вводите Андрюху в запор. Хватит забивать. Коль, давай сейчас, давай сейчас. Да, да, да. Давай сейчас. Тайм-аут для ЗЗБК номер 1. Зі сторони ЗЗБК. Буде удар? Головою Драговоз вводить м'яч в аут. Ладик, біжи! І туди. Аут. Передач праворуч. Драговоз. Драговоз. Драговоз! Оце так гол. Оце так гол. 6-6 за рахунок. Удар від воріт. Тут
І м'яч вилітає. Вау. Буде удар? Ух ти! Аут. Всіх обманули. 32 хвилина на табло, рахунок 6-6 і неймовірна гольова феєрія нас спіткала у цьому матчі. І подивимось, подивимось. Окей, непоганий такий змарнований момент. Буде удар. Пані та панове, 7-6 рахунок. 7-6 рахунок, дизайн фасад попереду. Драговоз. Заверюха. Заверюха. Бореться, м'яч втрачає. Не пішов Лещенко на цей м'яч. Непоганий момент за киданням. Лещенко, Лещенко. Лещенко. Отложен. Пані та панове, 7-7. Перехоплення. І це гол. Пані та панове, 8-7. 8-7. У нас забито 15 м'ячів за поєдинок. Важкувато голкіперам. Драговоз віддавав і зараз може бути контрвипад. Аут. Аут. Драговоз. Лещенко. Пас праворуч, Лещенко. Лещенко! Повз ворота удар. Аут для дизайн фасаду. Ну,
Драговоз. Драговоз. Не вдалося. Лещенко. Не вдається обіграти свого опонента. Ноупер. Можна бити. Повз ворота удар. Аут. Для ЗЗБК номер один. Можна, можна віддавати. Ні, пас назад натомість. О, перехоплення від Заверюхи. Драговоз. Драговоз. Що робитиме Євген? Віддає назад. Гудима. Ліворуч. Лещенко виривається вперед. І не було забито м'яча у цій ситуації. Драговоз. Підошвою на Гудиму. Клюй. Ще один момент. Створений. Клюєм, але знову-знову невдача. Гудима. Драговоз. Кутовий удар для дизайн-фасаду, і Гудима забити не зумів. Спроба обіграти невдачно. Драговоз. Драговоз обігрує, Драговоз віддає праворуч. Драговоз. Ну, праворуч. І... Дай м'яч. Клюєв. Гудима, ні, забити не вийшло. П'ятнадцять секунд до завершення поєдинку. Драговоз. Драговоз. Лещенко. Фол зі сторони ЗЗБК. Четвертий фол. Прямий удар без добивань. Зараз буде. Удар від Драговоза. 8-7. Перемога ЗЗБК номер один. Возьми м'яч, Вєтик.
є юмор розумний, да, і смішний. А є юмор настільки тупий, що це смішно.